Привіт, першокурснику! Мене звати Іванка. Я також була на твоєму місці, також боялася і не знала, що мені робити. Але задля того, щоб нам з тобою було комфортно, університет організовує О-тиждень. Що ж це таке? Це період з 1 вересня, коли тиждень тебе навчають, як правильно адаптуватися в університеті. Тобто, де знаходиться яка аудиторія, чим ж відрізняється викладач від вчителя. Що ж таке модуль? Задля чого робиться сесія? Та взагалі, як це – навчатися в університеті? Ти будеш відвідувати дійсно цікаві та потрібні тобі заходи. Тебе чекають цікаві зустрічі з керівництвом та викладачами нашого університету, екскурсія в найцікавіші місця наших корпусів, а також корисна інформація про навчальний процес та його складові. Все те, що допоможе тобі адаптуватися в нашому університеті. Тебе будуть тут куратори, які будуть допомагати та направляти тобі. Це студенти, які були на твоєму місці та які вже це все пережили. Розклад того тижня ти зможеш знайти в себе в додатку на ВГП або ж на сайті університету. Чекаю тебе 1 вересня о 10:00 на літній естраді в парку імені Тараса Григоровича Шевченка на посвяті студентів. До зустрічі!